статусом наших конституцій стане того, що вони виконують імі Русій красі. Власне, от це вони хочуть перетворити, бо вони розуміють, де вони, але всі ті самі сьогодні стоять проти українського. Проти того, щоб встановлення війни встановлював президент міністр Аваков. Я ніколи не був і не є терористом. Я ніколи не створював ніякої терористичної організації. Все це брехня, все це наклепи, все це намагання розправитися зі мною і з моїми політичними побратимами, з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». Україна! Тому що йому приносить підозру. Оскільки підозра має бути вкладена... Я думаю, що це ретельно сплановано, спецоперація владою і російським режимом. Було три речі на місці події. Була організована мирна акція протесту. Я закликаю українців не боятися виходити. Так вам кидатимуть гранати, так вас підставлятимуть, але ви виходьте. Тому що зараз вас намагаються забрати право на протест. Виталий Чепчик, ти пахнеш, ти...